Салют, з вами Encantador, і сьогодні я розкажу про гру, яка на момент запису цього відео вийшла буквально 2 дні тому. Star Wars Squadrons. Я пограв буквально 30 хвилин і вже не можу не поділитися своїми враженнями від цієї гри. Ще починаючи з 90-х років, коли мені вперше в руки потрапив джойстик, з яким я на одному диханні пройшов геніальний TIE Fighter, з того часу я чекав на Space Sim у всесвіті Star Wars. Були різні досить непогані космічні симулятори, як Free Space 2, але всесвіті Star Wars не було і не було. І знаєте що? Здається, ми нарешті дочекались. Саме першої хвилини, коли ти вилітаєш на місію для ознайомлення з керуванням, ти відчуваєш, що так, це воно. Це те саме забуте відчуття із можливістю переганяти енергію між лазерами, двигуном та щитами, із форсажем, із захопленням цілей і можливістю переключатися між цілями, із скануванням якихось об'єктів, із постійними перемовинами з іншими членами твоєї ескадрильї та командирами. А найголовніше – із величезними масштабами і неймовірним відчуттям динаміки космічного бою. Так, звісно, я тільки пройшов пролог і ще рано судити про різноманіття місій, наскільки вони цікаві, наскільки крута тут історія, але поки що все неймовірно захоплююче. Крім того, досить цікавий може бути мультиплеєр 5x5. До нього я теж ще доберусь і теж поділюсь своїми враженнями. А зараз я замовкну і ви зможете насолодитись кількома хвилинами чистого геймплею. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. І хай буде з вами сила. Did for us. All ships prepare.